Двічі із заборонених мінськими домовленостями 120-міліметрових мінометів бойовики обстріляли позиції українських армійців поблизу Оріхового. Такі дані оприлюднив прес-центр операції об'єднаних сил у зведенні за добу. Вогонь з гранатометів та стрілецької зброї окупанти також відкривали біля Кримського. АГСом, пулеметами, ближче к вечеру, обычно днем, мало работают, вот утром и ночью. Регулярно. Расстояние у нас с ними очень близкое, поэтому 120-ки по нам не работают, боятся своих просто зацепить, у нас тут разница с ними 70 метров. Чую приходы, а выходы не слышно, откуда идут. Здесь далеко, а у нас по дальности только тут летает. Коллектив просто, что тут большинство тех, кто воюет там 14-15 года, и тут мало уставших, так что мы, в принципе, свою работу делаем и никуда уходить не собираемся, и двигаемся вперед.